Протягом 2021 року 273 іноземців отримали дозвіл на працевлаштування на Закарпатті. 199 дозволів видали і 74 продовжили. Дозволи видаються терміном на 6 місяців, на 1 рік і на 3 роки. Тобто іноземець може взяти дозвіл на півроку, після його продовжити. Або взяти на рік, продовжити ще на рік. Або взяти на 3 роки. І після того теж він має право на подання документів і продовження цієї роботи в Україні. Отримати дозвіл на роботу може громадянин будь-якої країни. Виняток – окремі спеціальності, які вимагають наявності українського громадянства. За видачу дозволу до Фонду загальнообов'язкового державного страхування потрібно сплатити кошти. Якщо цей дозвіл видається на 6 місяців, то роботодавець, який бере іноземця на роботу, він повинен проплатити суму, яка рівна двом прожитковим мінімумам. Ну, сьогодні у нас прожитковий мінімум станом на сьогодні – це 2481 гривня, відповідно, два прожиткові мінімуми. Якщо він бере такий дозвіл на один рік, то, відповідно, він проплачує 4 прожиткових мінімумів, ну, це відповідно сума 9984 гривні. І якщо він бере на 3 роки, то сума проплат відповідає 6 прожитковим мінімумам, ну, це сьогодні 4800, майже 15 тисяч гривень. Також для видачі дозволу потрібно надати ряд необхідних документів. Статут того підприємства відповідно. Значно, я хочу сказати, що десь роки 4 це значно спрощено. Повинен бути паспорт того громадянина, переданий на українську мову. Не вимагається вже сьогодні, як ми колись, документ про освіту, який давався тоді, я колись апостилювався. Ну і відповідно має бути заява від того роботодавця. У нас це є відділ, який продивляється, якщо воно все відповідає, гроші проплачені, ми відповідно надаємо дозвіл. Розмір заробітної плати не може бути меншим за 10 мінімальних заробітних плат в Україні. Станом на сьогодні це 65 тисяч. У порівнянні із минулим роком кількість отриманих дозволів зросла у 2,5 рази, тобто на 152 дозволи більше. З яких найбільше країн? Ну, найбільше у нас на сьогодні є австрійців, громадян Австрії. Дальше, значить, Польща і Чехія. Це у відсотках, ну, це ці три країни складають 86% всіх, які у нас працюють. Серед найпопулярніших сфер – переробна промисловість – 139 дозволів, будівництво – 77 та оптова та роздрібна торгівля – 15.